Я думав, що ніколи не повернусь в новини, і довелося повернутись після. І перше, що я відчув, це страх. Це що робити зараз? Але ну, є такі історії, що треба показувати, що росіяни таке роблять. Aan de grens tussen Belarus en Oekraïne zien we geen enkele voorbereiding op een oorlog. Учения были, по-моему, уже закончились. Ага. Да нет, ничего не поменялось. Ну я б збрехав, якби сказав, що ніхто про це не думав і ніхто про це не розмовляв в компаніях з друзями. Хтось постійно обговорював, що Росія концентрує війська біля кордонів. Щось може бути. Бо якщо вони прийдуть, що буде? Буде війна. Будемо воювати. Кого ти? Чого ти сидиш? Ну, все одно там на якийсь 1-2% я думав, що, ну, логіка має перемогти. Нічого не має статися. Ну, це нелогічно. Нащо це їм? Але мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Я прокинувся, бо я хотів в туалет. Десь за 10 хвилин до того, як все почалося. Я взяв телефон, почав листати, і всі в Твіттері почали писати: Путін почав війну, Росія оголосила війну, тобто буде війна. І я просто відчув, як щось звідси просто прокотилося повністю з мене до п'ят. І я зрозумів, що все змінилося. Просто в одну секунду пріоритети, які в мене були ще ввечері, вони просто щезли, їх нема. І зараз я думаю тільки про, чи в безпеці моя сім'я, чи в безпеці мої друзі, чи в безпеці всіх, кого я люблю, і що робити зараз? Що робити? Війна і як тепер вчиняти правильно? Що робити? І перше, що я відчув, це страх. Це сильний, дуже сильний страх, якого я, мабуть, не відчував ніколи. Це досить природно, що першим я зателефонував для своєї дівчини я сказав, що якщо ти маєш змогу, то треба виїжджати. Я не знаю, просто я був розбитий і вже не думав, що я зможу себе зібрати докупи. Коли ми вийшли назовні в бронежилетах і почали працювати, то я прийшов до тями. Ми були в ефірі, ми робили маленькі репортажі вже, і трохи перемкнути свою голову на те, що ми робимо зараз, корисну справу, і розповідаємо всьому світу, що відбувається тут і зараз. Уїжджаємо. Не так? Ви не чекаєте, що буде? Ні. Важливіше, ніж впасти в паніку, це важливіше, ніж біжати стрімголов і робити щось навмання, що роблять просто зараз всі. Там опустошають банкомати, розбирають продукти в магазинах, стають в чергу на пальне. Ми робили те, в чому ми були корисні, і я вважаю, що ми вчинили правильно, не піддалися емоціям. Тому що, мені здається, всі, не всі перший день, коли я тримався і
в собі накопичував всі ці емоції, коли в мені вирував адреналін. Вони все вихлинуло на наступний день, коли ми побачили цю ініціативу від людей, від добровольців, які стояли на цьому пункті, щоб вступити в територіальну оборону. Когда прозвучали выстрелы, взрывы, я пришел и записался в территориальную оборону. Ну, аж будет такой для всех москалей. Не знаю, просто якусь космічну повагу до людей, що вони просто в пріоритет поставили якусь загальну безпеку і країну набагато вище, ніж особисті якісь потреби чи власний комфорт. Тобто, чим більше їх сюди прийде, тим більше закопаємо. Не знаю, багато хто з них, я думаю, просто побачили, що війна, вони просто взяли речі і пішли. Просто знімали цих людей, і коли вже мали йти, я просто стояв, дивився на це, і в мене просто полилися сльози. Ну, я просто не міг стримати цих емоцій, бо просто стояв і плакав. Я відчував себе настільки безпомічним і на фоні цих людей. Це було супер. Нас пронесло, а там, що там твориться, це просто ужас. Авіація, там взриви такі, там просто люди, там ну, стільки погибших, там трупи валяються прямо. Кожен раз, коли ми бачили машини, які приїжджають на ці пункти зборів людей, хто виїжджає з Маріуполя, намагався, може, розгледіти якісь знайомі обличчя, може, там батько виїхав або мама. Не виїжджали. Це було важко. Тепер я плачу в камері. Завжди знімаю, як люди плачуть. Тепер плачу я. Ага. Я їх вмовляв виходити, виїжджати, ще коли була машина. А потім, коли машини не стало і розбомбила російська авіація, я намагався знайти волонтерів, які би вивезли моїх батьків. Ну і тоді це була дуже комплексна робота над тим, щоб знайти якусь машину там всередині, якийсь, не знаю, транспорт. І в один з днів, коли ми були неподалік, вона сказала, що ми виїжджаємо. Ми познімали, і аж до пізньої ночі чекали, коли прийдуть ці автобуси. І вони приїхали. Мої батьки в небезпеці, і це дуже сильно впливало на мою роботу, бо я був трошки більше знервований, трошки більше десь не в роботі, а в своїх думках, як допомогти їм, бо дуже багато часу я витрачав на те, щоб знайти, як і яким чином врятувати батьків. І коли всі вже були в безпеці, коли ми маму вивезли, коли батько виїхав. Знімаю. Я втекаю.
Те, що ми побачили в старому Бийкові, це, ну, це навіть не про, не знаю, не про жорстокість людську, а про відсутність емпатії. Вони спустили їх з траси і на, от, за стіною там розстріляли. Відчуття безкарності і наскільки вони відчувають те, що вони можуть робити все, що завгодно, їм за це нічого не буде, бо... Ой, Боже, ні, я дуже біду, до нього. Мусила подивитися на війну набагато глибше. Ми чули, хтось розповідав, але це було прямо перед тобою, коли із свіжої могили достають 5 людей, 5 цивільних, які ще 2 тижні тому спілкувалися, чогось хотіли, когось любили, а зараз вони просто лежать в землі, бо їх просто вбили ні за що. Бо комусь щось здалось, бо хтось щось собі придумав, бо хтось так захотів. І це було жахливо. То я не знаю, що це за люди, і які їх матері родили, цих таких, це ж звір'є останнє. І ти просто йдеш через все кладовище і просто купа маленьких табличок. Там хтось загинув в березні, хтось в лютому. І, ну, ти думаєш, ну, небагато, повертаєш голову, а там просто таке поле. Просто ні за що, просто тому, що... Да, це просто шокувало і... Те, що ми не зламалися в перші 3 дні, як казала Росія, що за 3 дні все буде скінчено. Ну, звісно, це надало людям надію на те, що таке має відбуватися, таке буде відбуватися. І як показала історія, військові знають, що в них достатньо сил, щоб зупинити ворога, бо вони знають, за що стоять. Не знаю, цивільні, вони вірять в військо. Я думаю, що кожна історія, яка може показати, що чиєсь життя зруйновано, має бути розказана.